переповнений зал. Глядачі з нетерпінням чекають, коли на сцені з'явиться гурт «Столиця». Серед них є Лідія. На концерт улюблених виконавців дівчина прийшла разом із сестрами. Саме вони подарували їй квитки. Коли дізналася, що виступ благодійний, презенту зраділа ще більше, ділиться Лідія. Не дуже добре, коли ми зараз так то і гуляємо, коли зараз війна. Якщо ці кошти будуть йти на благодійність, то це є добре. Бо не кожна людина зараз віддає гроші на благодійність. Деякі прийшли сюди, заплатили за цей білет. Вони частину своїх грошей все ж таки віддали. Чекала на гурті Сніжана. На концерт прийшла разом із подругами. Про те, що «Столиця» їде у Дніпро, дізналася соцмереж та відразу купила квитки. Щоб більше слухали українське, щоб відказувалися від цього російського і слухали тільки наших півців і наших людей. Я думаю, що буде все дуже файно. Будемо кричати і співати. Так що все буде гуд. Концерт благодійний, частина коштів від квитків піде на потреби ЗСУ, говорять учасники гурту. Як мінімум допомогти Збройним силам України, чим можливо, чим в наших силах підтримати. Мабуть, це зараз одна із самих головних причин, чому ми це робимо. Хто там може донатити, хто може збирати там концертами, якусь допомогу збирає концертами, хто може просто щось робити, там, от є, що люди там свічки роблять окопні. Всі люди зараз мають згуртовуватися і робити це всі разом. У нас є різні бригади, які до нас звертаються, і там у них є якісь свої потреби. І ми частково, буває таке, що ми там 2-3 концерти закриваємо для бригади, якийсь там дрон. По-різному це буває. Так, щоб конкретно немає, але завжди щось виділяємо на ЗСУ. Столиця у залі зібрала понад 1100 поціновувачів своїх пісень. Дніпряни квитки розкупили швидко, діляться учасники. За декілька днів до концерту довелося збільшити їхню кількість. Ми повинні співати українські пісні, український шоу-бізнес повинен рости, повинні бути українські молоді артисти. Повинно бути багато української музики. Чим більше її буде, тим більше вона буде ставати цікавіша, якісніша і буде виходити на якийсь європейський ринок. Крім гарного настрою, майже кожна фанатка отримала свою омріяну троянду від столиці. Антоніна Чайко та Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».